Біфрен. Спокій за ясної голови. Ваша мама в інтерв'ю Яніні Соколовій розповідала, що ви з юності ставитеся до життя з іронією і любите чорний гумор. А це для вас якась певна захисна реакція чи щось інше? І до яких чорних ситуацій в житті ви ставитеся з гумором? Жарт – це коли смішно. Це єдине правило. Друге, іронічне ставлення до життя та до себе – це не можна до себе бути на 100% серйозним. Бо якщо ти будеш відноситися до себе на 100% серйозно, то ти будеш виглядати як бовдур. І знову ж таки, з іронією також не треба перебирати, не треба перебільшувати, тому що це може призвести до негативних наслідків, тому що наше життя воно складається не тільки з іронічних, грайливих та гуморних тем. Є речі, які зв'язані з тяжкими переживаннями. Не варто знецінювати певні переживання інших людей. Не варто, дійсно. Але знову ж таки, гумор – це інструмент, в тому числі чорний. І, власне кажучи, коли моя мати в інтерв'ю каже це, вона каже це через призму свого сприйняття, через призму сприйняття матері. І вона, кожна людина має закарбований образ так близьких своїх людей у себе в голові. Тому і таке сприйняття. Але, знову ж таки, це не є таємниця, що для багатьох військових майже в усьому світі чорний гумор – це є таке один з основних елементів для того, щоб просто не з'їхати з глузду. Це дійсно як захисна реакція, тому що ти працюєш з такими матеріями, як життя і смерть. Бо якщо не мати цього запобіжника, так, не мати оцього маленького ф'юза, який може перегоріти, так, і краще це буде чорний гумор, ніж твоя психіка власна. Я хотів би поговорити про вашу маму, але перед тим, як поставлю певні запитання, я хочу пояснити, чому я їх ставлю. Я їх ставлю, тому що мені цікаво зрозуміти природу вашого виховання і природу формування характеру. Мені також цікаво. А мама, мені здається, це найперша людина, яка зіграла в цьому ключову роль. Це безперечно так. І дивіться, з приводу вашого особистого життя не дуже багато інформації. Я зараз буду перераховувати факти, і ви, якщо що, виправляєте мене. Перше, чоловік вашої мами, ваш батько, загинув. Друге, я перерахую, а потім ми поговоримо. Друге, ваш брат молодший, через хворобу прикутий до ліжка. Ви, другий син, старший, пішов воювати, втратив око, руку, і фактично усі ці роки ходить поруч зі смертю. Це нереальне випробування і нереальний стрес для будь-якої психіки. Як ваша мама не скотилася в цю чорну прірву депресії? Як їй вдалося триматися? Бо вона сильна людина. Мені, як людині, яка близька до неї, яка її добре знає і яка її розуміє, просто про це казати, тому що вона титан, вона надлюдина, і це факт. І багато інших матерів також надлюди, тому що я не один такий, нас багато. Трохи раніше я зачепив тему перших 18 років і що сталося у вас, що вас змінило. Ви назвали смерть батька. Розкажіть, будь ласка, про свого батька і про свого брата. Я назвав це, тому що це просто простий та очевидний факт, і знову ж таки, це більше особисте. Складно просто так за щось вчепитися, так, тому що це досить слизькі спогади. Чому слизькі? Вони неприємні. У них фактура інша. Знову ж таки, ми не на прийомі у психотерапевта. І це питання ми виключимо. Ви б не хотіли його обговорити? Ні, не хочу. Це травмуючі спогади. Про батька і про брата? Звісно. В інтерв'ю BBC після звільнення ви казали про гіркий присмак звільнення. Що мається на увазі? Що ваші побративи ще там, а ви вже тут. Психологія називає це провиною вцілілого. Наскільки гостро ви її відчуваєте і опишіть взагалі свої емоції з цього приводу? Я знаю, що таке провина вцілілого, і тому я до цього раціонально ставлюся. І
Це раціональне відношення, яке просто має перетворювати оцю провину в активні дії щодо сприяння інших майбутніх процесів по обміну. Тобто, я радий, що я повернувся, я радий, що я тут, я радий, що я вдома, але я не радий з того, що ще там близько 800 моїх братів, вони знаходяться в полоні. І це проблема, яку потрібно вирішувати, це першочергова проблема. От, тому зараз ми максимально ефективно намагаємося працювати на шляху відновлення нашого потенціалу, так, тих людей, хто повернувся. Повернулася велика кількість людей, які можуть приймати рішення, то можуть активно сприяти процесу повернення, і ми цим будемо займатися. Тобто я розумію, що процесом повернення та обміну займаються компетентні органи, і вони дійсно працюють на 100%. Але ми зі свого боку, так, азовці, ми будемо старатися долучатися до цього процесу та допомагати. Тому що, ну, можливо, ми можемо дати якісь там якісь нові ідеї, або ж пришвидшити цей процес, або ж покращити подальшу інтеграцію людей та зробити для них процес повернення вже і адаптації, ну, до нормального життя більш швидкими, більш ефективними. Тобто, ну, знову ж таки, це відображає наш підхід до високих стандартів. І високі стандарти, в першу чергу, до себе. Тобто у вас провина вцілілого не через те, що вони там, а ви тут, а через те, що ви недостатньо робите тут для них? Так, неправильно. Ні, не так. Поясніть, Це трансформація провини вцілілого як психофізіологічного ефекту у продуктивну працю. Тобто, ну, я бачу це саме так, я відчуваю це саме так. От. Тобто, я розумію, що природа деяких речей та деяких мислень та деяких думок, вона може бути, ну, не завжди раціональною, але в неї є генез. От. І генез, власне кажучи, він полягає в тому, що, ну, чому ми, а не вони, тому що, ну, ми не мали доступу до складання цих списків, от. Але, ну, в подальшому ми будемо просто долучатися більше до цього і все. Чого ви боїтеся? А чого бояться люди? Кожен по-різному. Зараз ми знаходимося в стані війни з дуже серйозним агресором, і страх — це така штука, яку ми відключили. Починаючи там з самого початку повномасштабного вторгнення, всім своїм друзям, знайомим, товаришам, побратимам, так, я казав, що не треба боятися. І тепер, власне кажучи, головним брендом України, так, є сміливість. Сміливість — це антипод страху. Можливо, психіка блокує це навмисно, можливо, це просто робоча установка, але, знову ж таки, всі люди чогось бояться, звісно. От. І поки ти не дійдеш до того місця, де тобі буде дійсно страшно, ти можеш цього не зрозуміти. От. Але... Ви доходили? Важко сказати. Ну, страх блокований. Просто боятись не потрібно. Смерть Путіна чи смерть корупції в Україні? Смерть Путіна в Росії нічого не вирішить, а смерть корупції в Україні вирішить. Тому так, смерть корупції. А Путін сам вмре.